Жінка виявила вибухівку біля своїх воріт у Полтаві. Вибухівка виявилася гранатою з розтяжкою, а жінка – військовослужбовицею ТЦК. Про це повідомив речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. За його словами, сталося це вранці 11 жовтня. Це перший такий випадок в області, додав Роман Істомін. Раніше працівникам ТЦК лише погрожували на словах та палили їхні автівки. Дійсно, такий ганебний вчинок стався. Я вбачаю в таких діях проти військовослужбовців ТЦК прояви боягузтва, тому що люди замість того, щоб іти в Збройні Сили України, замість того, щоб знищувати окупантів, ставити їм гранати, застосовувати проти них, чомусь вирішили встановити розтяжку в мирному місті з загрозою для життя та здоров'я як військовослужбовці, так і життю та здоров'ю взагалі мирних мешканців. За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, працівники вибухотехнічної служби із дотриманням заходів безпеки розтяжку знешкодили. Під час проведення першочергових слідчих дій правоохоронці небезпечний предмет вилучили та направили на експертизу. Наразі вживаються заходи щодо встановлення особи, причетної до цього злочину. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі.